неділю, 28 травня, 19 дітей із катедральної парафії Львова приступили до першого причастя. Напередодні всі діти разом із батьками приступили до таїнства поєднання із святої сповіді. Під час молитви віряни підтримували молитвою дітей, а також бажали їм переживати у своїх серцях цю Господню любов і Його благословення кожного дня. Є гарна традиція збирати дітей після першого причастя на так званий «білий тиждень». З цієї нагоди наступний тиждень щоденно під час святої меси о 18:30 дітей разом з батьками запрошують брати участь в Євхаристії у білому одязі. Вечором в дню Змертвистання, там, де прибували учнєві, хоч дзві були замкнєті з обави перед чудами, прийшов Єзус, стану посродку і рекв до них: «Покуй вам». Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował? Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy przyrzekasz za pomocą łaski Bożej zachowywać wiernie przykazania boskie i kościelne? Підтримуй наш народ у важкий час війни, щоб ми, шукаючи свободи та дорогу миру, не забули, що той, який воскрес, є миром для усіх. Тебе просимо. Зісуй нас, Господи. Чи наше стітінце серце наповниш милостю і радостю?